На прошлой неделе мы общались с директором УЖКХ, поздравили с подачей тепла в город, а на этой неделе бабье лето бьет рекорды температуры. И вроде и отопление уже совсем не нужно. Как коммунальщики будут реагировать на резкое потепление? Пообщались мы на эту тему с заммэра по координации вопросов с коммунальными предприятиями. Для того, чтобы розуміти трошечки технічної частини. Так. Наша котельня має два, скажімо так, малих котла ДВ по 6 МВт. Скажімо так, котли, які можуть працювати в літньому режимі на подачу ГВС. І має три великих котла КВГМ потужністю по 50 гігакалорій. Коли ми починаємо опалювальний сезон, і в цьому році, як ви сказали, що ми його почали вчасно, на випередження спрацювали, ми просто подивились прогноз, що буде похолодання, і дійсно було замовлення від мешканців, від людей, що вже в квартирах стало холодно. Да. Ну і так, для інформації, за три дні, як ми підключили центральні теплові пункти, було більше 2000 заявок від будинків, то, що там десь стояк завоздушений, там немає гарячої води, в цілодобовому режимі працювали наші тепломережі. От. Коли ми перейшли до опалювального сезону, відповідно, на двох газорозподільчих пунктах проходить заміна Укртрансгазом і Київоблгазом шайб з діаметром літнього. Літню шайбу знімають з меншим діаметром, ставлять шайбу з більшим діаметром на зимову. Для чого це відбувається? Кожна шайба, кожен діаметр, вони мають свої параметри по обрахунку спожитого газу. І от якщо ми ставимо шайбу зимову більшого діаметру, то вона не рахує там нижній предел споживання. Тобто котли ДЕВи вже не обліковується спожитий газ. Відповідно, ніякий там Київоблгаз, ні Укртрансгаз не піде на те, щоб подарувати нам цей газ. Коли ми заміну зробили на зимову шайбу, вони приїхали і опечатали ці котли ДЕВи. Вони зараз опечатані. Працюємо на котлі КВГМ. Відповідно по порядку, по газовому кодексу, для того, щоб в обратному порядку здійснити заміну, потрібно подати заявку за 10 днів. Через 10 днів приїжджають і міняють там шайбу на літній діаметр. Ну, з урахуванням того ж прогнозу, через 10 днів похолодання. Але ну, виникає питання, що в домах є скарги зараз, що там ми гріємо повітря, відкриваємо форточки. Ну, хочу довести, вже інформація неодноразово доводилася. Всі будинки в Славутичі, взагалі всі будівлі в Славутичі мають лічильники, які дають можливість регулювати подачу теплоносія. І механізм досить простий. Більшість мешканців вирішує, що такий параметр теплоносія не потрібно або взагалі не потрібно. Відповідно, звернулися або до управляючої компанії, або якщо визначена повноважена особа, яка обслуговує цей вузол воду, да, 51% мешканців будинку вирішили, що не потрібно, пішли і прикрутили лічильник. Создали собі комфортні умови. Ситуація наступним чином складається. Ми зараз з урахуванням цих літніх зимових шайб можемо або взагалі загасити котли, повідомити про аварійну ситуацію, і ні послуги, ні опалення, ні гарячої води не буде. Або будемо працювати на мінімально можливому режимі споживання газу, надавати послугу, а мешканці вирішують, чи користатись цією послугою, чи не користатись. Але я хочу сказати, що в день начебто тепло. А подивіться температури 11-12 градусів. Зимове сонце, воно так квартири не прогріває. І в виконавчому комітеті зараз не підключено опалення. Там досить прохолодно. І ті люди, які у нас є об'єкти, які не підключені ще до послуги опалення, і заходиш там зябко. Тобто, я розумію, зараз відключити опалення, і тут же через 2-3 дні, коли нічна температура знижується, почнуться скарги, що підключить опалення. Але газові котли – це не комфорка, яку захотів включив, захотів виключив. Ну, це складний такий технологічний процес. Я вже не кажу про прогрів мережі, про водоподготовку, мережа остила, знову процес дегазації. Тобто, такі великі складнощі. Ми маємо можливості в своїх будинках вирішити, чи потрібна нам ця послуга, чи готові ми за неї сплачувати, чи ні. 51% мешканців зібрались, вирішили, звернулись до управляючої компанії або до повноваженої особи, відключили чи обмежили цю послугу. От такі. Дякую. Хорошо. Ну, тогда как бы выпадает вопрос о тарифах, да? Ну, на всякий случай, может быть, как бы такой пролог сделаем. А тарифы вообще повысятся или снизятся? Или до сих пор нет цены на газ? Мы пока говорить об этом даже не можем. Станом на 17-ту годину, на вчора, Нафтогаз ще не дав ціни. Ми
живемо в таких умовах, що у нас підписані договори на постачання газу, на жовтень в тому числі, але ціни на газ немає. Минулу ціну вересневу ми узнали 12 вересня. От сьогодні ми 16-те, ми ще ціни на газ не знаємо. Обіцяють, що сьогодні повідомлять нам ціну на газ. От, в залежності від того, яка буде ціна на газ, ми можемо спрогнозувати тариф. Якщо вона залишиться така, як є зараз, от яка вона була протягом літа, серпня, вересня, то приблизно той тариф, який є, ми в нього начебто вписуємося. Хоча та ціна, яка була на початок минулого опалювального сезону, вона для нас була збиткова. Ну, тобто той тариф не покривав тих витрат, бо газ піднявся. Тариф встановлювався в 17-му році, в 18-му році ціна на газ піднялася, і тільки різниця в газу там склала 18 мільйонів за опалювальний період. Тому чекаємо. Чекаємо ціну на газ, і тоді буде щось зрозуміло.